Доброго ранку, друзі! Христос хрещається. Сьогодні свято Водохреща. Це, до речі, останнє свято із циклу різдвяно-новорічних свят. Але, на жаль, ми починаємо зовсім з несвяткових новин. Тому що на Херсонщині сталася жахлива трагедія. Всі подробиці далі в нашому огляді резонансних подій та новин. На Херсонщині чадний газ убив 3 дітей. 5-річна дівчинка та 2-річних хлопчиків залишилися вдома самі. Їхні тіла виявила мати, коли повернулася додому. За інформацією херсонських рятувальників, в будинку тлів диван з домашніми речами. За попередніми даними, пожежа сталася через необережне поводження з вогнем. А в Одесі справжню бійню влаштували охоронці. Співробітники приватних охоронних фірм влаштували масову бійку в центрі міста. Про це повідомляє сайт міста Одеси. Як зазначає видання, бійка сталася після того, як охоронці спробували взяти під контроль одну з будівель. Момент бійки зафіксували камери відеоспостереження. Втихомирити охоронців приїхав наряд поліції. На Сумщині грабіжника магазину поліцейські застали в дуже курйозному положенні. Зловмисник застряг у віконній решітці. Разом зі спільником він планував пограбувати крамницю. Залізти в приміщення вирішили через вікно, але один зі злодіїв прорахувався і застряг. Невдаху з полону витягли, правоохоронці його затримали. 2 юнаків підозрюють в організації вибуху біля будівлі поліції в Швеції. Інцидент стався в місті Мальме, пише видання Сідсвенскен. Сильний вибух пошкодив поліцейську дільницю та кілька автомобілів. Постраждалих серед людей, на щастя, немає. У поліції переконані, що атакувати хотіли саме поліцейський відділок і навіть вже затримали підозрюваних у скоєнні злочину. Ними виявились 20-річні хлопці, триває розслідування. Американець, який помилково відсидів у в'язниці 25 років, вимагає $1 мільйон компенсації. І суд задовольнив його вимогу, інформує видання The Detroit News. Відомо, що 51-річний Десмонд Рікс був засуджений за вбивство. Однак, лише через 25 років після проведення додаткових експертиз з'ясувалося, звинувачення були безпідставними. Чоловік вийшов на волю. Влада обіцяє йому виплатити $1 мільйон. Цікавий засіб заробити грошей. Так. Часом трапляється. Друзі, під Харковом сталося ДТП. Одна людина загинула, ще 7 постраждали. Водій автомобіля ЗАЗ виїхав на зустрічну смугу і врізався в ВАЗ. Загинула 57-річна жінка, яка перебувала в Запоріжжі. Обидва водії, пасажирка «Жигулів» і 4 жінки, які їхали в ЗАЗі, отримали травми та були госпіталізовані. Взагалі, попереджали, казали, негода, будьте обережні, не треба виїжджати на автошляхи. Не усі це почули. На жаль, і тому наш огляд покаже, що б то були за наслідки. В Україні за добу сталося багато аварій, але почнемо ми з жахливої трагедії у Казахстані. Як повідомляє видання Today Казахстан, автобус, у якому заживо згоріли 52 людей, не проходив технічної перевірки з 2016 року, а перевізник не мав ліцензії на здійснення нерегулярних пасажироперевезень. Нагадаємо, трагедія сталася на трасі Самара-Шимкент. Усі загиблі громадяни Узбекистану. Автобус спалахнув раптово. Вибратися з палаючого ікаруса встигли лише 5 пасажирів. Їх у шоковому стані літаком доставили до лікарні в Актобе. Зараз спецкомісія розслідує причини інциденту. За однією із версій, займання автобуса сталося через електрозамикання. А тепер до новин в Україні. На Сумщині маршрутка зіткнулася зі снігоприбиральною машиною. 5 людей опинилися на лікарняних ліжках. За даними прес-служби місцевої поліції, ДТП сталося через те, що водій мікроавтобуса «Мерседес» не впевнений.
впорався з керуванням. Друзі, будьте дуже обережні на дорогах, особливо за таких складних погодних умов. Таксі на той світ. На Донеччині внаслідок аварії загинув пасажир таксі. Як пише видання «Технополіс», рано вранці автівка, яка його везла, зіткнулася з вантажівкою «Газель». Інші учасники ДТП вціліли. Що стало причиною автокатастрофи, наразі встановлюють правоохоронці. Водіям двоколісних в снігову погоду треба бути особливо обережними. На Миколаївщині мотоцикліст розбився насмерть. Чоловік не впорався з керуванням на слизькій дорозі і влетів у бетонну огорожу тракторної бригади. Від отриманих травм він загинув на місці ДТП. А у Дніпрі газ вдавив Таврію у стовп. Машину просто розчавило. 25-річна дівчина, яка була за кермом, лише дивом вижила, проте зазнала тяжких травм хребта та голови. Дівчину госпіталізувала швидка. Як пише видання «Інформатор», вона їхала на роботу до лікарні, але потрапила туди як пацієнтка. Здійснюючи поворот, вона помітила на дорозі газ і пришвидшилась, але не встигла проскочити. Газ просто змів її. А у Канаді стався курйозний інцидент. У Монреалі чоловік зліпив на узбіччі легковушку зі снігу в натуральну величину. Так, монреалець вирішив розіграти комунальників, пише BuzzFeed. Але він спорудив снігову машину на місці, де заборонено паркуватися. Помітивши засипану снігом автівку, правоохоронці вже розігналися штрафувати водія, але коли розібралися, що авто не справжнє, оцінили його жарт і залишили жартівнику записку «Ви зробили наш вечір». Друзі, щоб не стати героями аналогічних сюжетів, не треба нехтувати попередженнями і треба пам'ятати, що сніг на дорогах він вже привів до того, що зачинена траса Київ-Одеса. Тобто, якщо у вас є можливість пересуватися громадським транспортом або, наприклад, підземкою, то робіть так. Ну ні, не з Києва до Одеси. Це друзі, відомо. А насправді, от деякі люди, вони зазвичай дуже цікаво пересуваються країною. Наприклад, вчора було чергове засідання по справі проти екс-президента Віктора Януковича. Його колишній охоронець розповів, як вони тікали з країни. Віктор Різниченко, саме так звуть співробітника управління Держохорони, який давав покази. І він казав, що Януковича з охороною забрали три російські вертольоти близько Бердянську. Відтуди вони перевезли екс-президента до Ялти, а потім до бази Чорноморського флоту в Севастополі, яка розташована в Казачій бухті. А там же Янукович зробив пропозицію своїм охоронцям, хто бажав, міг полетіти з Януковичем до Росії. І десь 10 охоронців погодились з цим. А сам Різниченко, якщо я не помиляю, ще троє його колег, вони відмовились і вранці наступного дня вони вирушили до Києва. І чим довше триває цей суд над екс-президентом, тим більше цікавих деталей і подробиць ми дізнаємось, я вважаю. Так, друзі, а ось ще Микола Маломуш, це екс-глава Служби безпеки зовнішньої розвідки. Він сказав, що Росія намагається всіх запевнити, що вона не порушує міжнародні угоди. Брехливі заяви Росії про неіснуючі позиції в Будапештському меморандумі є спробою врятувати своє дуже вразливе становище, сказав він. Він особисто був учасником підготовки Будапештського меморандуму, і тоді з позиції Держбезпеки Україна ставила питання про чіткі зобов'язання країн-учасниць і юридичні наслідки. Мова йшла про гарантії і в разі їх невиконання про повернення до ядерного статусу України для того, щоб ми мали механізми захисту. А я нагадаю, що нещодавно глава Міністерства закордонних справ Російської Федерації Сергій Лавров саме Україну звинуватив у порушенні Будапештського меморандуму. Ну, зрозуміло, що не будуть визнавати своєї вини. На Донбасі військових немає. Нікого ніде немає. В лавці взагалі нікого не лишилося. А російська пропаганда, вона взагалі така трохи безглузда. А це викривають наші колеги з проєкту «Антизомбі». Сьогодні о 20:20 новий випуск, а зараз невеличкий анонс. Смак
Смотрите сегодня в программе «Мальчики в трусиках» и «Снегири по-сирийски». О том, что беспилотники украинского производства бороздят небо над Сирией, эксперты намекали много раз. Как украинские дроны российскую военную базу атаковали? Мозги для самодельных БПЛА, которые недавно атаковали базы российских ВВС в Сирии, вполне могли бы быть собраны на Украине. Фейк на фейке и фейком погоняют. Нигде в ДНР вы не увидите покрышек, который кто-то где-то жжет. Зералаш ФМ и новоросская пропаганда. Нигде в ДНР вы не увидите, что политики на официальном уровне оскорбляют жителей Украины, народ Украины. Привет, Средневековье! Тишина в трубке и отсутствие индикатора сети. Пятый день без услуг украинского оператора Vodafone. Зачем боевики оставили людей без мобильной связи? Ежемесячный отток капитала в сторону Vodafone с нашей республики от 140 миллионов рублей. И фронт вранья. Мы придерживаемся всех соглашений, перемирий. Обстрелы отведенкой, свежие басуринки и морочка ЛСД. Профессионализм и накопленный опыт наших военнослужащих не уступает во многих вопросах и превосходит иностранных инструкторов. Это антизомби. Территория без пропаганды. Друзі, в Криму окупанти продовжують затримувати проукраїнські налаштованих громадян. Ось, наприклад, затримали двох кримськотатарських активістів – Гірая Кулеметова та Кемала Сейтяєва. 14 жовтня минулого року вони влаштували одиночні пікети проти репресій. Після затриманого обох активістів відвезли на судилище. Через кілька годин стало відомо, що окупанти оштрафували затриманих на гроші за те, що вони постали у соцмережах пісні, наприклад, тих людей, які під час війни Росії на Кавказі були на стороні Ічкерії. А також Гіраю Кулеметову присудили 10 діб арешту і призначили штраф за публікацію відеоролика у 2012 році. Навіть тоді, коли Крим, навіть з точки зору Росії, був Україною, і все одно Росія продовжує застосувати власне законодавство до подій, які не мали жодного відношення до подій в Російській Федерації. Друзі, після коротенької реклами та фактів ми вам, наприклад, розкажемо про скандальні заяви, резонансні рішення, критика з усіх боків. Дональд Трамп вже рік як президент найпотужнішої держави на планеті. І ось які його починання успішні, а де американський президент безперечно програв, дізнаєтесь у програмі «Ранок у Великому місті» за кілька хвилин. 76 років тому з України вирушили перші ешелони з остарбайтерами на примусову роботу до Німеччини. Наші журналісти зібрали усі факти про подальше життя цих людей. Подивитися після реклами та фактів. Дякуємо, Юлю, дякуємо колегам. Так, насправді, Верховна Рада України таки ухвалила так званий закон про деокупацію Донбасу. Документ проходив друге читання аж три дні, а депутати розглянули понад 500 правок до нього. То що змінює новий закон і чи дозволить він очистити Донбас від агресора, розповість Богдана Мосов. Ухвалення законопроекту про деокупацію Донбасу у другому читанні розтяглося на довгі три дні. Проблеми з документом у Верховної Ради виникали ще під час першого читання у жовтні минулого року. Тоді депутати голосували за нього зі скандалами, блокуванням трибуни, бійками та димовою шашкою. Нині ж нескінченна низка поправок, на розгляді яких наголошували народні обранці. 673 поправки до законопроекту про деокупацію Донбасу розглядали під час ранкового засідання ще у вівторок, під час вечірнього засідання, а також учора. І нарешті ухвалили. Згідно із законом, Росія визнається агресором та країною, що здійснює тимчасову окупацію. Щоправда, дата початку окупації не вказана. Межі ж окупованих територій визначаються президентом за поданням Міноборони та Генштабу. Особи, які брали участь у збройній агресії, нестимуть кримінальну відповідальність. Також за українцями зберігається право власності на окупованих територіях. Цей закон про деокупацію, про створення адміністративних, політико-правових, військових передумов для деокупації Донбасу. Факт тимчасової окупації виникнув, і про це йдеться в законі,
внаслідок російської агресії. Це принципові речі і з точки зору внутрішньополітичної оцінки цієї ситуації, і з точки зору відстоювання наших внутрішньополітичних інтересів і в переговорах по реалізації Мінських угод і в міжнародних судах в Росії. Утім, експерти застерігають, від Путіна можна чекати чого завгодно, тож ситуація на фронті може загострюватися залежно від його забаганок. Тому у законі прописані відповідні військові загрози. Керівництво над силовиками на Донбасі перекладається із СБУ на об'єднаний оперативний штаб Збройних сил України під керівництвом Генштабу. А сама АТО може змінюватися на інший військово-правовий режим на Донбасі. Закон дає можливість, хоча це і критикують, оперативно реагувати на якісь нові прояви гібридної війни проти України. Це наслідок уроків 2014 року. Якщо діяти за класичними парламентськими процедурами, то ми будемо програвати гібридні війни. Іноді треба реагувати дуже оперативно. Ухвалення закону Верховною Радою вже викликало істерику у ватажків терористичних республік. Голова донецьких терористів Олександр Захарченко звинуватив Київ у порушенні мінських домовленостей. Можна подумати, що це не терористи та російські найманці захопили Донбас і щоденно обстрілюють українських військових та мирне населення. Разом з тим експерти заспокоюють. Очікувати, що Путін посилить ескалацію на Донбасі після ухвалення законопроекту, не варто. Поки триває його президентська кампанія та підготовка до чемпіонату світу з футболу, який має відбутися у Росії, Путін буде вдавати із себе миротворця. Тим паче, частина матчів має пройти у Ростові, у безпосередній близькості до окупованих районів Донбасу. Проте восени ситуація на фронті таки може змінитися у гірший бік. На цей час терористи запланували чергові фейкові вибори, тобто пряме порушення Мінських угод. Друзі, Україна втратить безвіз, якщо не запровадить антикорупційний суд. Євросоюз також розкритикував президентський законопроект про антикорупційний суд. Той самий, який передбачає призначення антикорупційних суддів з вже існуючих суддів діючої судової гілки влади України. Євросоюз, чиновники Євросоюзу вважають, що внесений на розгляд парламенту законопроект не відповідає зобов'язанням України. І на критику вже встигли відреагувати в адміністрації президента. Представник Порошенко у Верховній Раді заявила, що при розгляді президентського законопроекту він буде скоригований у відповідності до вимог європейських партнерів. І я все одно нагадую, що як гарно, що ми не є економічними суверенами, що ми залежимо від європейських грошей, тому що інакше українські політики намагалися б легалізувати корупцію. А так у нас немає іншого вибору. Якщо ми беремо європейські гроші, ми вимушені прислухатися до європейських донорів, і тому українські корупційні схеми, вони займаються автокастрацією, і це дуже гарно. Ну, хоч є на що надіятись. Друзі, взагалі, українці, як це часто нам каже Павло Казарін, люблять звинувачувати в усіх бідах саме владу. Але який казак, такий і гетьман. Більше про колективну відповідальність вам розповість знову ж таки Павло Казарін. Знаете, что отличает румынские дороги? Местные водители мигают дальним, предупреждая о полиции. И если в стране уровень солидарности с незнакомым водителем выше, чем уровень солидарности с полицией, значит, что-то пошло не так. Любая страна точно такая, какую заслужили ее жители. Качество дорог, чистота обочин, ухоженность улиц. Мы складываем свои впечатления не только о месте, но и о людях, которые там живут. Потому что их общественное пространство говорит об их способности договариваться, создавать институты, устанавливать правила, соблюдать правила. Турист беспристрастен, он не делает скидок, не ищет оправданий. Все, что находится внутри государственных границ, дело рук людей с паспортами этой страны. И если они не соблюдают свои же правила, значит где-то оборвана нить. Взрослого человека отличает умение держать слово, соблюдать договоренности, смелость признавать ошибки. Но в том и штука, что общества бывают инфантильными. Такое общество отличает вера в то, что народ лучше элит.
потому что эта вера позволяет переложить с себя ответственность. Если вы не хотите платить адекватную зарплату своему делегату во власть, значит, вы не считаете депутата своим представителем. Если забираете у него неприкосновенность, значит, он вас не представляет. Если вы не верите судам, прокуратуре или спецслужбе, значит, вы не смогли создать ни того, ни другого, ни третьего. И это в полной мере относится к Украине. В отличие от, например, Израиля, Украина рождалась не благодаря тем, кто ее хотел. Она рождалась благодаря тем, кто хотел комфорта. В 91-м это заставляло жителей того же Крыма голосовать за независимость. Потому что независимость для них означала то, что ресурсы страны не будут уходить на кормление дотационных республик Союза. Но желание комфорта в сознании масс сочеталось с удивительным нежеланием брать на себя хоть какую-то ответственность. И если вы хотите понять, кто виноват в том, что творится за вашим окном, взгляните в зеркало. Никто не присылал нам политиков с Венеры, мы сами их выбрали. Никто не заставляет нас обгонять по встречке, мы сами давим на педаль. Из бюджета нашей страны воруют лишь те, кому мы позволяем это делать. Оглянитесь вокруг. Все, что нам не нравится, сделали мы сами. Плохие суды, олигархическая экономика, старая коммуналка. Это все благодаря нам. Нам кажется, что все принадлежит им, но нет никаких их. Есть только мы. Потому что они – это часть нас. Немцы не выиграли страну в лотерею. Они ее построили. Сомалийцы не проиграли страну в покер. Они сами создали социальный ад. Нас никто не пожалеет. Никто не достоин жалости. То, чего стоит общество, определяется его бытом. Коллективная ответственность. Бессердечная стерва. Друзі, кажуть, що Дональд Трамп до останнього дня з власної кампанії не вірив, що переможе на президентських виборах, але ж він їх виграв. І завтра минає рік, як він офіційно вступив на посаду президента США. Роковини, так. Так, як політика Трампа перевернула світ з ніг на голову, якими були перемоги та поразки 45-го президента США, і наскільки близько до нього підібрався Роберт Мюллер, який розслідує втручання Кремля у американські вибори. Зараз у сюжеті Тараса Шако. У день виборів члени команди Трампа, включно з ним самим, готувались до неминучого катастрофічного фіаско. Про це у своїй книзі «Вогонь і лють у Білому домі Трампа» пише американський письменник Майкл Вольф. Однак сталося інакше. Трамп виграв і рік тому, 20 січня 2017-го, виголосив присягу перед американським народом. So help me God. Хто знає, чи допомагав Трампу Господь впродовж року, але з численних скандалів, які його супроводжували, американський президент виходив достатньо майстерно. На один скандал він часто відповідав іншим. Іноді для цього достатньо було написати гостре слівце в Твіттері. До речі, за рік президент робив це аж 2000 разів. У 2017-му Трамп 88 разів грав у гольф. А ще він дуже полюбляє дивитись телевізор. В президентській спальні їх аж три. Президент Сполучених Штатів стільки не відпочивав. Вольф пише, Дональд Трамп був абсолютно не готовим до цієї перемоги. Як морально, так і інтелектуально. 45-й президент США назвав Вольфа психічно хворим брехуном, а юристи Трампа безуспішно намагались завадити виходу книги, яка вмить стала бестселером. Книжка стала найкращим продуктом, який підвів підсумок першого року, скажімо, найбільш неочікуваного президента Сполучених Штатів. І її більше купували не ті, хто за Трампа, а її більше купували ті, хто проти Трампа. От для того, щоб потім можна було демонізувати ще більше цей образ. Маневри Трампа від скандалу до скандалу нерозривно пов'язані з розслідуванням російського втручання в американські вибори. Це Роберт Мюллер, людина, від якої залежить доля 45-го президента США. Він розслідує російський кейс. Кілька людей з команди Трампа вже в руках слідства. А нині Мюллер хоче провести допит президента.
віч-навіч. Адвокати Трампа проти. Адвокати бояться довго язика Трампа. Вони знають, що неможливо контролювати, і він може там набазікати такого, що потім вони не будуть знати, як розгрібати. Тому є в американській правовій системі спосіб допита в письмовій формі. Тобто я переконаний, що адвокати будуть наполягати на письмовому допиті. Всі скандальні заяви Трампа про Північну Корею, Китай, Іран, Мексику, Палестину та країни Африки, які він нещодавно назвав смердючими дірами, так чи інакше були покликані гасити пристрасті, пов'язані з черговим прогресом в розслідуванні Мюллера. Росія тягне Трампа на дно. Якщо забрати з Росію, виходить дуже весела, яскрава кампанія. І дуже яскраве, веселе президентство. Якби не Росія, от вона найгірший компонент у всій цій ситуації, яка складається сьогодні в Вашингтоні навколо Трампа. І дійсно розслідування ведеться на надзвичайно серйозному рівні, от надзвичайно велика відповідальність у Мюллера. Найбільшим внутрішнім здобутком Трампа вважають створення 6 мільйонів робочих місць, зростання економіки та податкову реформу. Для середнього та великого бізнесу зменшились податки. Водночас гучні передвиборчі обіцянки про скасування медреформи часів Обами та будівництво стіни на кордоні з Мексикою не виконані, а відносини з обома палатами Конгресу зіпсовані. Також Трамп пересварився з європейськими союзниками – Францією та Німеччиною. Але загалом зовнішню політику адміністрації Білого дому вважають успішною, а підтримка України за рік діяльності адміністрації Трампа наразі найвища за всі роки незалежності, кажуть експерти. Безпрецедентне надання допомоги Україні, 350 мільйонів доларів з оборонного бюджету США, плюс дозвіл на отримання Україною летального озброєння, дві зустрічі персональні між Трампом і Порошенком. Тобто цей рік для українсько-американських відносин можна назвати як золотий. Другий рік президентства Трампа може бути складнішим за перший, бо якщо Мюллер копне ще глибше, то американському президенту доведеться вдаватись до більш жорстких дій. Наприклад, звільнити Мюллера, а паралельно десь в Північній Кореї або ще десь погрози про вогонь та лють можуть стати реальністю. Таким чином, на світ, який ледве-ледве оговтався від перемоги імпульсивного мільярдера-шоумена, чекає ще один рік випробування Трампом. Друзі, на часі наша рубрика «Листи з фронту». І наперед я би хотіла подякувати усім вам за те, що ви пишете нам листи. Особливо подякувати всім бійцям, які знаходять час, хоч іноді написати листа. Справді приходить багато, вибрати важко, але тим не менше кожного разу я буду зачитувати якісь невеличкі уривки. Наприклад, ось два наші захисники, брати-близнюки Андрій та Володимир, написали нам на пошту. Привіт, ранок у великому місті. Ми з братом лише півроку в зоні АТО, захищаємо Україну. Та для нас було приємне відкриттям, що і тут наші побратими дивляться чи не щоранку вашу програму. Ми у Вінниці перед роботою завжди прокидалися вранці з вами. Андрій, Володимире, привіт вам. Дякую, що ви дивитеся, дякую, що ви пишете нам. І от наразі я б хотіла розповісти вам про те, про вражаюче навчання українських військових. Так ось бійці Харківської 93-ї окремої механізованої бригади Збройних сил України провели бойові навчання із застосуванням артилерії. Тренування проводилися вночі, саме такі стрільби є надзвичайно важливими. Військові таким чином відточують бойовий досвід, здобутий в зоні АТО. Додам, що 93-я бригада до місця постійної дислокації повернулася в липні минулого року. До того бійці боронили східні кордони від самого початку російської агресії. Такі навчання проводяться регулярно, аби військові були готовими в будь-який момент повернутися на передову та дати відсіч агресору. Я ще раз наполегливо прошу вас писати вам вас листи на наші поштові скриньки. Ось, наприклад, на мою адресу julia.rano.ictv@ravlik.ukrnet. Пишіть, і вже у вівторок я зачитаю, можливо, саме вашого листа. Друзі, на часі наша рубрика «Огляд преси», що варто вашої уваги цього ранку. Ну, моя особиста порада – це матеріал, який розміщений на сайті «Української правди». Ось «Who is Mr. Манько?» Це людина, яку намагаються призначити головою Держслужби у справах ветеранів. І його призначення, можливе призначення, воно викликало дуже велике обурення у ветеранів АТО, тому
тому що саме Манько дуже велика кількість людей вважають шахраєм, аферистом і людиною, яка не товаришує з законом. І «Українська правда», вона зробила таке невеличке розслідування. Чим відомий саме цей Манько? І, на мій погляд, це варто вашої уваги. На мій погляд, варто вашої уваги. І інша цікава стаття Миколи Олеярника на сайті «Нове время». Ми взагалі мешкаємо у дивний час, коли усі мріють придбати біткоін, але не розуміють, що з ним потім робити. Так от, тут є стаття, як українці створили кінопошук для себе, а потім вирішили на цьому заробити. Так, про нові можливості для себе ви можете дізнатися, тому що ось хлопцеві кіноману захотілося мати зручну програму, яка рекомендує давали йому кіно для перегляду, і він її зробив спочатку для себе, але зараз вже програма створена так, що її можна собі на смартфон поставити, користуватися, і вона дійсно працює. Про те, як звичайна ідея перетворюється на цікавий стартап, ви дізнаєтеся зі статті. У вас корисні статті. У мене теж корисна рекомендація. Напевно, стосується чи не кожного з нас. Бо свята закінчуються і варто вже повертатися до звичного ритму життя. А за свята хтось міг наїсти декілька зайвих кілограмів. Ну і тепер треба очистити організм від зайвого. Один з рецептів – їсти менше вуглеводів. Наприклад, хліба, рису, різних макаронних виборів та солодкого. А чому? Тому що вуглеводи – це джерело енергії, проте, якщо з'їсти їх забагато, вони можуть перетворитися на зайві сантиметри на талії. Отже, стаття називається «Коли можна і не можна їсти вуглеводи на вечерю». Це стаття Майкла Мозлі, знаходиться вона на BBC. Вона не просто розповідає про те, як організм обробляє вуглеводи, а взагалі до чого може призвести їх надлишок. Там і дослідження, і корисні поради. Ну, я не розумію, чому ти на нас дивишся. Ми з Павлом сторонки, як смереки. Так? Ти як смерека. А Павло, ти теж Павло. Гаразд. Друзі, це мої колишні друзі, доки вони сміються, я вам розповім, що чекає вас далі. 18 січня 42-го року з Харкова виїхали до Німеччини перші ешелони з остарбайтерами. Так називали українських працівників Німеччини. І наш колега, журналіст Олексій Кобзар, він вирішив дізнатися у цифрах про українських остарбайтерів та чому після повернення додому їх виселяли за сумнозвісний 101-й кілометр. 76 років тому солдати гітлерівської армії відправили до Німеччини перших завербованих остарбайтерів. Усього ж за роки війни у німецьких трудових таборах працювали понад 13 мільйонів людей з усіх окупованих гітлерівцями територій. Проте вже після повернення додому всіх їх визнавали зрадниками і в кращому випадку виселяли за 101-й кілометр. Спочатку Гітлер не планував використовувати працю іноземців у Третьому рейсі. Проте Радянський Союз не вдалося підкорити так швидко, як цього хотіли у Німеччині. Січень 1942 року. Харків вже окупований німецькою армією, а по всьому місту тимчасова адміністрація розклеює агітаційні листівки. Зважаючи на те, що на вашій батьківщині через війну ще кілька місяців не буде роботи і продуктів на ваше харчування не вистачає, ми закликаємо всіх здорових і працездатних до роботи в Німеччину. 18 січня 42-го з Харкова до Кьольна вирушив перший ешелон. Перші 1117 остарбайтерів вирушили працювати до Німеччини, навіть не підозрюючи, що значна частина з них вже не повернеться. А ті, кому ще вдасться побачити домівку, стануть зрадниками та ворогами народу. З Києва перші 1500 остарбайтерів виїхали до Німеччини 22 січня того ж року. Обіцяли гідні умови життя, оплати праці та харчування. Проте насправді робітників селили у бараках, погано годували, а у разі хвороби не надавали медичної допомоги. Остарбайтери працювали на будівництвах, на заводах, а також у сільськогосподарському секторі. Та потреба нацистів у робочій силі щоразу збільшувалась. І якщо спочатку люди їхали на роботу добровільно, хоч і ошукані нездійсненими обіцянками, то починаючи з травня 1942 року остарбайтери відправляли на роботу примусово. У Німеччині на всіх вішали ярмо – блакитний прямокутник з трьома латинськими літерами ОСТ, що в перекладі з німецької означає «схід». Від цього і назва «Остарбайтери».
Усього з 42-го до 45-го років у німецьких трудових таборах та на окупованих рейхом територіях примусово працювали 13,5 мільйонів остарбайтерів. Серед них були як військовополонені, так і цивільні. Більшість складали жінки. Майже половина працівників були неповнолітніми. З примусових робіт не повернулись більше 100 тисяч осіб. Вони померли від виснаження, хвороб та знущань. З капітуляцією Німеччини остарбайтери знову отримали свободу. Згідно з угодами Потсдамської мирної конференції, всіх їх треба було репатріювати, тобто повернути на батьківщину. Здавалося б, усе позаду. Проте на остарбайтерів чекали нові випробування. Вони зіткнулись зі злочинним сталінським режимом. Всі без винятків громадяни СРСР, які під час війни перебували на роботах у Німеччині, мали пройти фільтраційні табори, що у той час підпорядковувались ГУЛАГу. Тут тривали кількамісячні ретельні перевірки остарбайтерів та військовополонених. 58% з них отримали змогу повернутись додому. 19% мобілізували до лав Червоної армії. 14% стали частиною так званих трудових батальйонів, які кинули на відбудову зруйнованої інфраструктури СРСР. Ще майже 7% репатріантів отримали покарання у вигляді таборів. Та й ті, хто таки повернувся до свого попереднього місця проживання, не могли похизуватись спокійним життям. Вдома на них заводили фільтраційні справи, після чого частину колишніх остарбайтерів вимушено виселяли з міст до сільської місцевості за так званий 101 кілометр. Щось дивне відбувається у світі. Люди стільки років раділи, що нарешті створили автоматичні пральні машини, а тепер створюють механічні. Так, ви все дійсно правильно почули. Ефективне прання навіть на найделікатніших речей, і усе це механічна пральна машина. Вона трохи менша за звичайну автоматичну машину, але не потребує жодної електроенергії, і ваші речі буде випрано буквально за декілька хвилин. Це щось новеньке в нашому житті, тому що раніше ми раділи дійсно, коли це автоматично. Ти нажав, пішов собі, вона все поправила, і ось твої речі. А тут механіка. Ну, я не знаю, це диво якесь 18-го сторіччя. Треба брати. Друзі, мені треба говорити з вами одну тему, бо, як в народі кажуть, тут без пляшки не розберешся. Одним словом, у Верховній Раді пропонують збільшити штрафи за порушення правил продажу і вживання алкоголю. Законопроект вже зареєстрували у парламенті. Отже, пропонується збільшити розміри штрафів за розпивання алкогольних, слабоалкогольних напоїв та пива у публічних місцях, парках і транспорті або появу громадському місці в п'яному вигляді. Штраф буде становити 85 до 510 гривень. Законопроект також передбачає збільшення штрафів за порушення правил торгівлі пивом, алкогольними, слабоалкогольними напоями та цигарками. А, тобто тут правила не вживання алкоголю, а просто де його вживати? Де його вживати, це правило вживання. Друзі, бо що чекає вас далі? Він легендарний футболіст та ще більш легендарний тренер. Він вивів київське «Динамо» на піковий рівень професійної гри. Уся правда про життя футбольного генія Валерія Лобановського вже за кілька хвилин у нашому ефірі. Плагіат західних пісень – це стало вже традицією для радянських, а згодом російських артистів. Як крали пісні у часи СРСР вже за кілька хвилин після фактів. Усім привіт, це «Ранок у Великому місті», і виявляється, є така давня радянська традиція красти пісні. Навіть гімни у нацистів можна, виявляється, красти. Ну, можна було. Що там відбувалося, дізнаєтеся з рубрики «Міфи історії». Знаменитий марш авіаторів – офіційний гімн військово-повітряних сил Радянського Союзу. Пісня, яка в роки Другої світової війни надихала мільйони на бій проти гітлерівської Німеччини. Та виявляється, славетна радянська композиція – безсоромний плагіат. За іронією, поцупили її не аби у кого, а у самих нацистів. Отеря, отеря, утішає посад,
нічого не нагадує. Це гімн штурмових загонів нацистів, так званих коричневосорочників. Не тільки мелодія, але й слова обох пісень дуже схожі. Тільки у радянському варіанті замість згадки про фюрера оспівується «Доблесна авіація». Красти чужі пісні та використовувати їх для власної пропаганди більшовики почали одразу ж після захоплення влади у 1917-му. Так легендарна радянська композиція «Сміла, ми в бой пойдем за власть совєтов» насправді ж перекручена мелодія їхніх головних ворогів за владу в Росії – білогвардійців. Відчуйте, як то кажуть, різницю. Поцупили совєти у білогвардійців і їхній офіційний гімн – марш прощання слов'янки. Після громадянської війни його заборонили, а у 1940-му знову включили до репертуару, тільки цього разу уже Червоної армії. Коли ж запас російських пісень вичерпався, радянська пропаганда перейшла на іноземні. Так гімн піонерів «Звійте з кострами сіні ночі» поцупили у німецьких комуністів. А ось гімн комсомольців «Орльонок, орльонок, взліті вище сонце» – це плагіат французької пісні 19 століття з тією ж назвою. Тільки ось присвятили її не безіменному комсомольцю-партизану, а синові Наполеона Бонапарта. Пісня «Священна війна» стала в СРСР символом Великої вітчизняної війни. Тільки ось написали її ще в далекому 1916-му, аби підняти бойовий дух солдатам Російської імперії під час Першої світової. Її автор – уродженець Чернігівської губернії Олександр Боде. Коли ж гітлерівська Німеччина у 1941-му напала на СРСР, улюбленець Сталіна, автор пропагандистських пісень Василь Лєбедєв-Кумач композицію привласнив і увійшов в історію як автор гімну Великою вітчизняною. Хоча усе, що зробив уславлений поет, лише замінив у тексті декілька слів. Радянський Союз був країною закритою. Більшість населення були відрізані від світової культури та мистецтва. А ось лояльні до радянської верхівки режисери та композитори частенько їздили в закордонні турне, звідки їх черпали нові ідеї для творчості. Прикладом слугує пісня із улюбленого мільйонами кінофільму «Веселі ребята». Її автором вважають композитора Ісаака Дунаєвського. Але мелодія схожа на пісню «Ла Аделіта» мексиканських революціонерів, яка виникла на 20 років раніше. Як з'ясувалось, у 1930 році у Мексиці знімали радянський фільм Сергія Ейзенштейна «Хай живе Мексика». Із поїздки режисер привіз платівки для Дунаєвського, а той, послухавши гімн мексиканських революціонерів, переробив її і створив блискучий марш, який згодом співала уся країна рад. Збирали зі світу по ноті й виконавці популярних пісень. Ось, наприклад, шлягер Едіти П'єхи «Місто дитинства». А ось і англомовний варіант. Знайдіть, як то кажуть, 10 відмінностей. Once there were green fields, kissed by the sun. І на десерт. Надзвичайно красива композиція «Нєжність» 1965-го Майі Кристалінської. Вона, щоправда, як дві краплі води, нагадує просту симфонію Бенджаміна Бріттена, написану на 30 років раніше. Опустіла без тебе земля. Таким чином, радянська естрада в плані плагіату мало чим відрізняється від сучасної російської. Ба більше, нинішні російські поп-зірки навіть чесніші. Той же Філіп Кіркоров не цурається називати свої переспіви відомих іноземних хітів рімейками, і справжнє авторство пісень не замовчує. Друзі, яким би був футбол, якби не легендарний тренер Валерій Лобановський? Головний конструктор спершу радянського, а потім українського футболу відкрив світу цілу плеяду футбольних зірок та перетворив київське «Динамо» на один з найсильніших клубів світу. Тож, як звичайному хлопцю з Києва вдалося змінити гру мільйонів далі у нашому сюжеті? В Україні його називали метр, в Італії – полковник, в Німеччині – генерал.
Валерій Васильович Лобановський – легендарний тренер, який випереджав час. Він виховав не одне покоління зірок та змінив філософію футболу. Авторитет Лобановського був настільки великим, що рахуватися з думкою Васильовича доводилося навіть першим особам СРСР. Навесні 1986 року київське «Динамо» під керівництвом Валерія Лобановського у фіналі Кубка володарів кубків знищує мадридське «Атлетико» 3-0. Ту гру динамівців охрестили тотальним футболом, а Лобановського – генієм та головним інженером радянського футболу. Це був другий європейський титул київської команди на міжнародній арені, і вдруге його завоював Валерій Васильович Лобановський. Та перемога над «Атлетіко» була особливою. На тлі Чорнобильської катастрофи успіх «Динамо» в Європі став ковтком свіжого повітря для мільйонів українців. Валерій Лобановський народився в Києві 1939 року. Його батько працював на заводі, мати була домогосподаркою. Валерій відмінно навчався в школі, багато читав, але весь вільний час проводив на футбольному майданчику. Взуття на ньому горіло, м'ячі він розбивав на шмаття, а дерев'яні дошки на паркані перетворювались на імпровізовані ворота, які щоразу розлітались від його ударів. Мати Валерія, Олександра Максимівна, постійно лякала хлопця, мовляв, поріже футбольний м'яч на дрібні шматочки, а перетворені на бутси черевики спалить у пічці. Проте до таких покарань батьки, звісно, не вдавалися. У сім'ї бачили, що свого життя без футболу Валерій не уявляв. Тож усіляко сприяли його захопленню. Вихованець київської школи футболу Валерій Лобановський мав чудову кар'єру гравця. У складі київського «Динамо» він виграв чемпіонат та Кубок СРСР. Однак на футбольному полі Лобановський найбільше запам'ятався ударом під назвою «Сухий лист». Він став першим футболістом у Радянському Союзі, якому вдавалося забивати голи закрученим ударом із кутового. На тренерський шлях майбутній футбольний генерал вийшов доволі рано. Вже у 29 років Лобановський очолив першоліговий «Дніпро» і за 2 роки зробив із скромної провінційної команди міцного середняка елітного дивізіону. Успішна робота з дніпровським колективом стала початком нової ери у радянському футболі – ери Лобановського. Запрошення Валерія Лобановського на тренерський місток «Динамо» стало знаковим для команди. Саме під його керівництвом київський клуб став грандом європейського футболу. За 21 рік тренерства Лобановського «Динамо» здобув 13 чемпіонських титулів, 9 національних кубків, двічі підіймав над головою Кубок володарів кубків та Суперкубок Європи. Троє підопічних Лобановського – Олег Блохін, Ігор Біланов та Андрій Шевченко – визнавалися найкращими гравцями Європи та нагороджувалися престижною премією «Золотий м'яч». Валерію Лобановському доводилося вступати в бій із суперниками не тільки на футбольному полі, але й в кабінетах чиновників. Відносини Васильовича з партійним керівництвом СРСР навряд чи можна назвати ідеальними. У 1982 році, після невиходу збірної СРСР на чемпіонат Європи, розлючені керівники Держкомспорту назвали гру «Динамо» ганебною та викликали Лобановського на килим. Відповідь Метра шокувала усіх. Лобановський сказав, що голова Держкомспорту – дилетант, і додав, що якість гри збірної можуть оцінювати тільки спеціалісти. За таке зухвальство Валерія Васильовича звільнили з посади головного тренера із формулюванням «ніколи не рекомендувати Лобановського до роботи зі збірними СРСР». Та вже за 3 роки партійні чиновники змінили своє рішення, знову запросивши до керма головної команди держави українського спеціаліста. Цього разу Метр не схибив, і 1988 року «Динамо» став віце-чемпіоном Європи. Із розпадом Радянського Союзу Лобановський деякий час працював на Близькому Сході. Проте всередині 90-х знову повернувся у рідне «Динамо». Як виявилось, це був його останній прихід до київського клубу. Лебединою піснею Васильовича став сенсаційний виступ «Динамо» у Лізі чемпіонів у 1999 році. Команда Лобановського громила всіх на своєму шляху. Зупинити її зуміла лише мюнхенська «Баварія» за крок до вирішального матчу. За 3 роки, 13 травня 2002-го, серце легендарного тренера зупинилось. Під час матчу запорізького «Металурга» і «Динамо» у Валерія Лобановського стався інсульт. 6 днів лікарі боролися за життя одного з найкращих футбольних тренерів усіх часів, проте врятувати не змогли.
Так, друзі, ну а далі в продовження ефіру наша рубрика «Кримінал в деталях». Ось ми часто з вами подорожуємо, кудись їдемо, а чи замислювалися ми, хто їде поруч із нами в тому ж автобусі чи потязі? Ну а поряд може сидіти звичайний злочинець. Так от, як захиститися від поганих попутників, вам розкаже Ярослав Куц. Доброго ранку, з вами «Кримінал в деталях», мене звати Ярослав Куц. Залишайтеся з нами. Ярослав Куц – один з найкращих адвокатів країни. В минулому працював слідчим у правоохоронних органах, знає про злочинців все. Одружений, виховує двох дітей. У Києві таксист підібрав пасажирів і залишився без гаманця та автомобіля. Попутники у потязі Чернівці-Київ довели своїх сусідів по вагону до істерики, а лучанку обікрали прямо у повітрі, у літаку. Небезпечні попутники сьогодні у нашому випуску. Таксист із Києва досі не може відійти від стресу і тепер боїться брати попутників на трасі після того, що з ним сталося. Чоловік забрав посеред дороги пасажирів. У дорозі розговорилися, а потім незнайомці запропонували водієві зупинитися в кафе, підкріпитися кавою. Після пари ковтків, купленої новими знайомими кави, таксист втратив свідомість. Через кілька годин прокинувся не знати де, а навколо ані автомобіля, ані гаманця, ані попутників. Вони щось підлили йому в напій, обчистили і змилися на його ж автівці. П'яні танці, крики і це ще не все, що довелося пережити пасажирам потягу Чернівці-Київ. Зупинити цей безлад не змогли навіть провідники. Не могли, бо самі були в зюзю п'яні, у той час як неадекватні попутники погрожували людям, а потяг казали «підірвуть». Не витримавши такого божевілля, налякані пасажири на одній із зупинок викликали поліцію. Але ті лише розвели руками. Людям сказали позачинятися в купе, а п'яних попутників навіть не висадили. У дуже неприємну історію потрапила лучанка. Її обікрали попутники прямо в літаку. За словами постраждалої, на борт вона взяла сумочку, в якій були документи, гроші й телефон. Під час польоту вона заснула, а коли літак приземлився, прокинулася і не побачила своїх речей. За допомогою звернулася до стюардес, але бортпровідниці заявили, розбиратимуться із цим вже в аеропорту. І не покликали на борт поліцію. Таким чином вони дали втекти пасажиру-крадію. Попутників підбирати на дорозі можна і навіть треба. Але будьте максимально обережні. Заховайте завчасно свій телефон, гаманець, гаджети. Не дозволяйте попутникам сідати позаду вас. Так ви можете вберегти себе від неочікуваного нападу. А ще краще підбирайте пасажирів, коли ви не один, а наприклад із другом. На будь-які пропозиції нових знайомих зупинитися, випити кави тощо не погоджуйтеся. Якщо у потязі вас дістають неадекватні вихідки сусідів по вагону, зверніться спочатку до провідників, а потім і до начальника потягу. Він не в змозі втихомирити дебоширів? Викликайте поліцію, яка потрапить до вагону на найближчій станції і висадить неадекватів для складення адміністративного протоколу. А по приїзду напишіть скаргу і на залізничників. Плануєте поїздку на літаку? Цінні речі краще перевозьте при собі, у внутрішніх кишенях одягу. І спробуйте не спати під час перельоту. Якщо ж у вас все ж таки зникли якісь речі, то вимагайте у командира екіпажу не випускати з літака пасажирів, допоки поліція не перевірить кожного із них. З вами був «Кримінал в деталях». Не дайте себе кинути, ми точно не дамо. До зустрічі! Зараз коротка реклама, потім факти, ну а потім «Ранок у Великому місті» повернеться. Ранок у Великому місті триває і так. Насправді, Міністерство оборони Російської Федерації запрошує школярів вступати до військово-патріотичного об'єднання «Юнармія». Та це об'єднання швидше нагадує зовсім не піонерів, а молодіжну організацію нацистської Німеччини «Гітлер-Юген». Також, що цього разу таким чином затіяв Путін, ви дізнаєтеся з сюжету рубрики «Міфи історії». Пісні, яка то, річ піонера всіх.
символ радянського дитинства. З легкої руки дружини Леніна Надії Крупської радянська влада у 1922-му взялась пропагувати комунізм серед молоді. Надихнуло Крупську, як не дивно, ворожі американські скаути. У них піонери запозичили все. Одяг, гасла та структуру. До 1926-го Всесоюзна піонерська організація носила ім'я Спартака, і лише потім її назву змінили на честь вождя пролетаріату. Виховували піонерів в дусі комуністичних ідеалів, самопожертви та патріотизму. Перед лицем своїх товаришів торжественно клянусь, горячо любіть свою родину, жить, учиться і боротися, як завещав великий Ленін, як учить комуністична партія. Всегда выполнять законы пионеров Советского Союза. З 30-х років особливу увагу стали приділяти фізичній підготовці піонерів. У документах того часу з'явився термін «військова фізкультурна робота». Дітей знайомили з навичками військової справи. У такий спосіб гартували майбутніх воїнів, які за покликанням партії готові пожертвувати своїм життям заради держави та Сталіна. Ідеалом для піонерів був Павлік Морозов. Він здав свого батька Куркуля за те, що той приховав від держави трохи хліба. Так радянська влада з дитинства привчала доносити навіть на своїх батьків. Піонерами мали бути усі. Відмова від червоного галстуку автоматично зараховувала дитину до ізгоїв радянського суспільства і ставила хрест на майбутній кар'єрі. А тих, хто найбільше відзначився на новій служіння комуністичній партії, заохочували путівками в Артек. За вказівкою Москви піонерські організації створювали в усіх країнах, які перебували у сфері впливу СРСР. Із розпадом Радянської імперії Всесоюзна піонерська організація, яка об'єднувала 25 мільйонів учасників, припинила своє існування. Та, як виявилось, ненадовго. Я вступаю в ряди юнармії перед лицом своїх товаришей, торжественно клянусь всегда быть верным своему отечеству и юнармійському братству. Знайомтесь, це нові російські піонери. У 2016-му за ініціативи Міністерства оборони в Росії створили молодіжну військово-патріотичну організацію «Юнармія». Це молодіжне движення призвано об'єднати тих, хто любить Росію і готов активно допомагати їй. Цих нових російських піонерів називають «Путін-Югенд» за схожістю із молодіжною організацією нацистської Німеччини «Гітлер-Югенд», яка активно допомагала фюреру будувати режим. Тепер в Росії підлітків ще зі шкільної лави навчатимуть військовим спеціальностям. Головна вимога – любити батьківщину та ненавидіти ворога. А кого саме – накаже влада. Всього за рік юнармія стала найбільш масовою організацією РФ. Так, Путін створює власну армію, яка завжди готова. Друзі, може ви пам'ятаєте, може ні, але ж учасники АТО мають право на забезпечення земельною ділянкою. Так. І нещодавно це було пов'язано з великою купою проблем, тому що іноді місцева влада відмовлялася надавати ці земельні ділянки, посилаючись на те, що вони знаходяться в оренді або що немає вільної землі. Так ось, уряд зняв обмеження на отримання землі учасникам АТО. Про це повідомляє урядовий портал. І зараз я тільки нагадаю, що на початок 2018 року учасники АТО подали до органів Держгеокадастру понад майже 190 тисяч заяв на отримання ділянок. І якщо усі перешкоди будуть зняті, то ми можемо очікувати, що цей процес не буде триватиме десятиріччями. Тож будемо сподіватися та слідкувати за цією темою. Так, правда. Ну що, вже зовсім остаточно закінчуються зимові свята. От сьогодні. Після цього взагалі-то можна було б викинути ялинку. Ну, можна дочекатися там травня, але вже можна. Але ж можна не тільки викинути, але й віддати цю ялинку людям, яким вона потрібна. Вони з нею щось зроблять. Кому і де можна віддавати ялинку, яка вже не потрібна вам? Зараз дізнаєтеся з сюжету нашої колеги Ксенії Богославської. Я знайшла біля смітника. Засохла, вже не така красива, як 3 тижні тому. Її використали і викинули як непотріб. Замість того, щоб віднести до пункту прийому, де колишнім красуням знаходять раду, переробляють у тріску. Приймальні пункти є в кожному районі столиці. Вони будуть відкриті до 1 лютого. Збір хвойних діє вже 3-й рік поспіль. Наприклад, минулого року люди принесли на утилізацію понад 5 тисяч ялинок. Ялинки переробляють в дробарці, але перед тим комунальники знімають з неї все зайве. Говоріть, що робити. Просто бросати. Давайте, ви перші.
навесні тріску використовують на добрива, розказує перший заступник директора комунального підприємства по утриманню зелених насаджень Дніпровського району Києва Михайло Чайка. Потім же ж весною ми її використовуємо під дерева, під кущі, під стовбури, щоб як утримувалась волога влітку, менші затрати на полива, також як і підживлюючий матеріал. Якщо пункт переробки знаходиться далеко від вашого будинку, домовтеся з сусідами про місце збору ялинок. Комунальники можуть приїхати і забрати відразу велику кількість дерев. Поряд є житловий комплекс, вони складають в себе там в відведеному місці. І вже коли кількість назбирається, ми під'їжджаємо своєю технікою, забираємо і привозимо сюди на підприємство. І потім вже передроблюємо. Також зелену красуню можна використовувати для каміна. Вони дадуть багато тепла, а оселя наповниться приємним запахом, корисним для дихальних шляхів. Або, наприклад, соснових гілок можна зробити відвар та додати його під час прийому ванни. Все тому, що хвоя багата вітамінами А і С, завдяки яким можна зміцнити імунітет та не захворіти взимку. Проте, щоб вторинно використовувати новорічні ялинки, треба бути впевненими, що вони були куплені у офіційних продавців і мали чіп. Інакше ви можете наражати своє здоров'я на небезпеку. Далі ще одна важлива новина. Незаконно затриманий у Росії український журналіст Роман Сущенко до 30 січня залишиться під вартою. Московський суд відхилив апеляцію про його арешт. Про це повідомив адвокат кореспондента Марк Фейгін. Журналістові «Укрінформу» Роману Сущенку не раз продовжували арешт. Чоловіка, нагадаю, затримали у вересні минулого року у Москві, куди він приїхав у своїх приватних справах, а згодом висунули звинувачення у шпигунстві. А саме в тому, що нібито він збирав інформацію про російські війська. І, до речі, стаття, яку інкримінують Роману Сущенку, передбачає аж до 20 років позбавлення волі. Друзі, має бути з українських народних депутатів хоч якась користь. Так от, Аліна Шаманська запросила до себе у програму «55 за 5» народного депутата Єгора Соболєва. Той відповідав їй на питання, зізнався, що заробляє менш, ніж дружина, б'є посуд, коли вони сваряться. Ну, тобто, такі собі дивні речі дізналися ми завдяки Аліні від нього, тому і вам треба це подивитися. Егор Соболев. У меня есть 55 вопросов, а у него только 5 минут. Український общественний деятель, бывший журналіст, народний депутат Верховної Ради України 8-го созыва, соучредитель общественного иллюстрационного комитета. Родился в Краснодаре, Россия. Окончил Южно-Сахалинский государственный педагогический институт по специальности история и социология. 39 лет. Женат на украинской телеведущей Маричке Падалко. Воспитывает троих детей. Егор, здравствуйте. Меня зовут Алина. Если вы готовы, поехали. Время начинается прямо сейчас. Чем вы сегодня завтракаете? Сегодня чай с млинцем. Три положительных факта отмены неприкасаемости для Новинского. Перше, це може далі розірвати кругову поруку, яка і так вже рветься після справи Онищенка. Друге, ніхто не має стояти перед законом. Третє, це попередження всім іншим народним депутатам, що ви можете бути наступними. Чим ви гордитесь? Антикорупційним законодавством. Діти страждають від вашої звісності? Вони скоріше страждають від того, що я мало дуже буваю вдома. Вони засуджують те, що я народний депутат. Як ви думаєте, вашим дітям стидно за те, що їх отець публічно дерется? Я це обговорював тільки з двома старшими дітьми. Обидва сказали, що їхні однокласники схвально оцінили ту подію. Чому антикорупційний парламентський комітет працює, а корупція до сих пор головна проблема країни? Корупція занадто довго толерувалася, приймалася в суспільстві як щось нормальне. Ми тільки почали розуміти, що це головна біда держави. У вас є часи на руках? Ні. Чому? Телефон використовую для того, щоб час дивитися. Чому у вас такий простий телефон? Неужели удобно з таким телефоном? Це просто як для показухи, чи вот дійсно вам удобно з Самсунгом таким? Три причини. Він поміщається в кишеню. Його треба раз на тиждень заряджати. Не відволікаєшся на соціальні мережі. Яка у вас машина? Mazda 3. А зачем ви пішли в політику? Я хочу, щоб моя держава була нормальна. Що вас роздражає? Де? Вообще. Пасивність людей і несправедливість. Ви вважаєте себе сексуальним? Це запитання до дівчат. За що вас можна влюбитися? Сподіваюся.
Прощайте, я хороший. Жена Марічка прощает вам, что вы до сих пор не победили коррупцию? Она меня поддерживает, чтобы это сталося. За что вы можете ударить? За несправедливость. Если у вас выпадут волосы, вы будете носить парик? Это постоянно происходит, я не дуже переживаю с этого привода. Ну, носить парик будете, когда волосы выпадут? Егор, без галстука, в свитере, в рубашке, в Раде Верховной. У вас нету денег на костюм или вам так действительно удобнее? Я не хочу быть такими, какими есть большинство депутатов. Как звали вашу первую бывшую? Дружину или девчину? Девчину. Настя. Аваков после событий в Княжичах должен пойти в отставку и почему? Він и до подій в Княжичах мав піти в відставку. Сложно быть мужем красивой женщины? Це по-чесно. Вы ревнуете ее? Дуже. Скажите честно, сколько раз вы задумывались о разводе? Серьезно, жодного. А по шуточці? У нас бывают такие сварки, как в мексиканских сериалах. Серьезно? Вы достаточно такий спокойный, справляете враження спокойно? Це я прикидаюся. А вы так можете отако взяти тарілку, розбити об пол, коли сваритесь з Марічкою? Навіть бив. Били Марічку? Тарілку. Тарілку. Что у вас вызывает гордость за страну? Люди. Шашлык или суши? Суши. Попа или грудь? Ох, усе важливо. Вы за легализацию проституции в Украине? Так. За что вы хотите попросить прощения у детей? За то, что я мало провожу с ними часу. А у жены? За те саме. Коньяк или водка? Ні те, ні те. Вы богатый человек? Не дуже. А сколько задекларировано у вас? Я боюсь зараз помилитися, бо я заробляю набагато менше, ніж Марічка. Подивіться декларацію. Дата і місце вашої свадьби з Марічкою, раз ви її вспомнили. Ми і народилися, і одружилися 26 лютого. Самая отвратительная черта характера Егора Соболєва? Я буваю занадто вимогливим, або, простіше кажучи, противним. А лучше? Дуже цілеспрямований. Сколько платите за отопление в месяц? Близько півтори. Чего вы боитесь? Нічого. Среди новых полицейских есть быдло? Я зустрічав людей, які мені тільки подобалися. Ви когда-то изменяли жене с некрасивой женщиной? Я відмовляюся відповідати на такі запитання, бо якби ти не відповів, це буде образливо. Ваш прогноз, коли закінчиться війна в Україні? Це залежить від Володимира Путіна. Україна стане членом Євросоюзу, да или нет? Так. Коли українки зможуть дозволити собі купити сумки від Шанель? Коли навчаться разом зі своїми українцями вибирати добропорядних політиків і сильно працювати. Я горжусь, що антикорупційний парламентський комітет зупинив більше 300 законів, де ми знайшли корупцію і мучує корупціонерів на високих посадах. Я ненавижу несправедливість і байдужість людям. Я очень боюсь, що в нас не вийде держава і ми знову її втратимо. Єгора Соболєва нужно любити за... Сами відповідаєте на це запитання. У вас хороша пам'ять? Да. Как меня зовут? Сорі. Ви відповіли на всі 55 вопросов і дуже благодарна вам. Дякую. За це. Продовжимо далі. Західну Європу накрила негода. Ураган Фредеріки вже забрав життя щонайменше 5 людей. Двоє загинули у Нідерландах, ще по одній людині в Бельгії, Німеччині та Італії. Десятки людей травмовано, і причиною нещасних випадків стали падіння дерев та різних предметів з будинків. Ураган призвів до масштабних транспортних проблем у Німеччині, Бельгії, Нідерландах, Великобританії та Італії. Більше того, сильними поривами вітру не змогли протистояти навіть кількатонні фури. Відео ви також бачили щойно. За даними експертів, швидкість вітру сягає 150. Уявіть собі, 150 кілометрів на годину. І синоптики обіцяють, що негода мине аж на вихідні. Ось до цього часу рекомендують не виходити без нагальної потреби з дому, ну і взагалі бути максимально обережними. Друзі, ну також в Україні через негоду без електрики залишилися 763 населених пункти у 8 областях. Сильні снігопади спостерігаються в Черкаській, Чернігівській областях, помірні у Вінницькій, Закарпатській, Київській та Сумській областях. Ну, для розчищення траси допомоги водіям залучили понад 2 тисячі людей, понад 1300 одиниць спецтехніки, а рух вантажного автотранспорту заборонили у Вінницькій, Кіровоградській, Київській, Миколаївській, Одеській, Черкаській та Чернігівській областях.
з обмеженнями також працює аеропорт Бориспіль, тож маєте це на увазі. От у усій країні сніг, а в Одесі дощ, там пересип перетворилося на озеро. Я бачила, завжди, коли дощ. Я бачила це відео, слухай, просто... У нас це щорічна розвага така, і кожного разу виявляється, що щось там не так з ливнівками. Ну, то дивна річ. Друзі, що вас чекає далі? Розповідаю. Червоний сніг, не жовтий, червоний. Це аномалія, не аномалія. Сніжинки різні, тому що потоки повітря на них впливають. Ці та інші цікаві факти про сніг скоро у нашому сюжеті. А ще Лос-Анджелес – мрія мільйонів. І в декого ця мрія здійснилася. Українка з сім'єю переїхала до США і розкаже вам всі подробиці про життя у Штатах. Далі реклама, а потім ми повернемося. Ранок у Великому місті повернувся. Доброго усім ранку. Звичайно, зима – це прекрасний привід поговорити про що? Про сніг. Ну, що звісно, ми знаємо, про що ще взимку розмовляти? Про те, що насправді ви задумувалися, чому він хрустить або скрипить, коли на нього встаєш. А ще чому в горах сніг може бути взагалі червоного кольору. Ці та інші цікаві факти про сніг, які ви, можливо, ніколи не знали, до вашої уваги. А про жовте щось буде? Буде. У світі так багато цікавого, і ми зобов'язані вам про все розповісти. Здається, сніг люблять всі – і дорослі, і діти. Однак за всією його красою ховається багато наукових фактів. Факт. Існує червоний сніг. Причина – вплив водоростей. Виявляється, червоний сніг – це не вигадка і не аномалія, а звичайне таке собі природне явище. І зумовлене воно специфічним видом водоростей – хламідіонада снігова. Під час цвітіння цих водоростей при випаровуванні води у повітря з'являються елементи, які роблять осади, а саме сніг червоного відтінку. Також ці частинки можуть розвіюватися на поверхні льоду чи снігу. Очевидці поговорюють, що такий червоний сніг має аромат і навіть смак кавуна. Однак випадає він лише високо у горах або десь у приполярних областях земної кулі. Факт. Сніг скрипить при низьких температурах. Причина. Під тиском кристали ламаються, через що утворюється звук. Хто ж не любить у мороз ставати на ще незайманий сніг і чути цей дивовижний хрускіт? А ви хоч раз задумувалися, що в цей момент відбувається зі снігом? Так ось, як всі знають, сніг складається зі сніжинок, а це кристали, які складаються майже повністю із повітря. Під час того, як людина наступає на сніг, повітря зі сніжинок вичавлюється, вони ламаються і утворюється характерний звук. А от гучність хрусту залежить від морозу. Чим більший на вулиці мінус, тим звук гучніший. І навпаки. Факт. Сніг не дає землі прогрітися. Причина. Сніг відбиває 90% сонячних променів. Виявляється, холодно не зовсім через те, що сніг лежить, а через те, що в сонячні зимові дні він відбиває 90% сонячних променів, тим самим не даючи землі прогрітися. А повітря гріється через тепло, яке віддає земля. Отож, у зимові місяці воно мінімальне, адже через сніг земля не прогріта. Тому, якщо у зимовий день світить яскраве сонце, не сподівайтеся, що буде тепло. Зимова погода оманлива. Факт. Не існує однакових сніжинок. Причина – потоки повітря. Думаємо, ви вже безліч разів чули, що немає однакових сніжинок. Але чи задумувалися ви чому? Ми задумалися, і виявляється, от чому. Сніжинки – це маленькі кристалики, які утворюються у хмарі з крапель та маленьких пилинок, і на них чекає довгий шлях від хмари до землі. Під час довгої мандрівки сніжинка знаходить ще такі крапельки, і від цього росте. А от як вона росте, вже залежить від потоків повітря. Коли сніжинка потрапляє у потік холодного повітря, вона росте у висоту, ніби стовпчик. Більш тепле повітря робить її симетричною і багатогранною. Однак, доки сніжинка подолає вишлях, вона кілька разів потрапляє у різні потоки повітря. Часто симетрія деформується, стовпчики ламаються, от і долітає до землі унікальна, ні на кого не схожа сніжинка. Ось і все. У світі ще так багато цікавого і дивовижного. Дивіться наші програми, ми розкажемо вам все.
Третє за кількістю населення місто Америки – Лос-Анджелес, батьківщина Голлівуду. І за життям, як у кінофільмі свого часу, поїхала і українка Олександра, як жінка шукала в магазинах щось їстівне, окрім кактуса, та як їй спіться під гул літаків, дивіться просто зараз. Знайомтеся, це Олександра. Привіт, всім, Україна. І вже 3 місяці вона з сім'єю живе у Лос-Анджелесі. Нещодавно вони виграли грін-карту і втілили нарешті свою американську мрію. Якщо такий шанс випадає, то не використовуватися їм просто було б странно. Сьогодні українка розкаже нам, чи про таке життя мріяла насправді. Купити прості продукти – місія нездійсненна. Найти кефір і ряженку – це було практично нереально. Дістатися швидко із пункту А у пункт Б – місія нездійсненна. Мені лос-анджелеський транспорт не подобався, совершенно. Насолодитися тишею – місія нездійсненна. А на що готові ви заради мрії? Лос-Анджелес – столиця кіноіндустрії. Голлівуд – алея слави. Не місто, а суцільні кадри з кіно. Та ще живеться як у кіно тим, хто тут приїжджий. Олександра перебралася у Лос-Анджелес працювати за професією – режисером, як і в Україні. Втім, аби знайти хорошу роботу тут, потрібна пристойна англійська, якої у жінки не було. І сюди, звісно, стікаються з усього світу найкращі спеціалісти. Щоб бути конкурентоспособним, треба не просто бути хорошим спеціалістом, треба віртуозно володіти англійським. Олександра пішла на мовні курси, але присвятити свій час їй довелося трохи іншому – пошукам їжі. Перше время ми жили навіть не в самому Лос-Анджелесі, ми жили в пригороді. Там продавались плоди кактуса, самі кактуси, кактуси нарізані, кактуси цілі, бутони кактуса, цвіти кактуса і все, що зв'язано з кактусом. Сім'я вперто шукала магазини, де можна купити хоч щось, окрім кактусів. І знайшла – великий супермаркет, де продають все. Таких багато в Україні. Тут справді було майже все. І майже все нереально дорого. Самозвичні яблуки тут стоять дорожче, ніж банани. Вот. А по ціні яблук є також ці от немножко вже зіпортившися рамбутани. Врешті-решт, друзі з місцевих показали крамниці, де можна купити людську їжу за людські гроші. Щоправда, піти в один магазин і купити все, що треба, як в Україні, не вийде. Якщо в Україні ми їздили, наприклад, в якийсь один магазин і там покупали одразу все, то тут приходиться їздити 3-4. В одному магазині ти покупаєш там дуже хороший вибір європейських продуктів. В другому магазині ти покупаєш дуже вкусні фрукти, дуже вкусну свіжу рибу, морепродукти, м'ясо. Потім ти їдеш ще в один магазин, щоб знайти привичний тобі хліб. Ну і в четвертому магазині ти покупаєш вже для всяких бытових мелочей. Ціни нормальні. Купити свіжу рибу, наприклад, камбалу, в такому магазині вийде близько $6 за кілограм. За ці гроші вам її і почистять, і випотрошать. Осталось її тільки положити на сковородку і приготувати. Упаковка грибів тут коштує $2-3. Кілограм цибулі – $1.50. Молодий кокос можна купити за $2 за штуку. По $1 за фрукт коштує манго різних видів. В супермаркеті можна навіть знайти українські соки. Щоправда, по $3 за літрову пляшку. Олександра з сім'єю витримала, героїчно шукала їжу, терпляче вивчала маршрути і навчилася засинати під звуки моторів літаків. Америка – її мрія. І заради неї вона готова шукати хліб і молоко по всьому Лос-Анджелесу. Друзі, виявляється, пити пиво у лазні шкідливо, а холодний басейн після лазні також шкідливе. Ну я не знаю, хоч дівчат не викликай. Правда про лазню зараз у нашому сюжеті. Жінка не пускає в баню? Дайте вгадаю. Каже, від пива в бані зупиниться серце. Якщо стрибаєте у холодну воду після гарячої парної, може статися інсульт. А від перегріву статевих органів взагалі можна стати безплідним. Що з цього правда, а що вигадка? Давайте розберемось. Баня без пива – не баня, а дарма витрачений час. Але ж це так шкідливо. Ваші судини отримують навантаження від високої температури і від алкоголю і можуть просто не витримати, подарувавши вам зупинку серця. Алкоголь в бані може спровокувати інфаркт.
употреблять алкогольные напитки в сауне или перед сауной, а в общем-то даже и сразу после сауны, конечно, категорически не рекомендуется, потому что алкогольные напитки вызывают и повышение цифр давления, учащение работы сердца, возникает спазм сосудов, это сосуды головного мозга, это сосуды сердца, и на этом фоне могут возникнуть инсульты, если речь идет о сердце, то это инфаркты. Будьте обережні, алкоголь в бані чи сауні – дуже небезпечне задоволення. Міф підтверджено. Алкоголь в бані може спровокувати інфаркт. Жінка не пускає в баню? Певно, що хоче мати дітей. Баня – це просто вбивця сперматозоїдів. Японці навіть використовували цей спосіб як засіб контрацепції. Баня призводить до безпліддя. После там высоких температур, которые воздействуют на яички мужчины, происходит, грубо говоря, как агглютинация, то есть склеивание сперматозоидов, соответственно, нарушается их функциональная способность. Какое-то время, порядка недели, вероятность того, что женщина забеременеет, крайне мала. Баню не можна вважати ані засобом контрацепції, ані процедурою, що призводить до безпліддя. Міф спростовано. Баня не призводить до безпліддя. Засунули голову в сніг після парної чи зробили заплив у льодяному басейні? Мусимо попередити, цей трюк може бути останнім у вашому житті. Судини не встигнуть зреагувати і закінчиться це все крововиливом в мозок. Ополонка після бані може спровокувати інсульт. Процедура неплохая, но она доступна только здоровым людям. Потому что если у людей есть проблемы сердечно-сосудистой системы, то я бы не советовала им это делать. Слишком резкий контраст, слишком большая разница температур вызывает спазм резких сосудов и могут возникнуть острые нарушения ритма, острые нарушения кровотока, сердца, головного мозга. Тож, якщо ви перенесли інфаркт або страждаєте хронічними серцево-судинними хворобами, не грайтеся з вогнем. Міф підтверджено. Ополонка після бані може спровокувати інсульт. Тож тепер ви знаєте правду, а правда така. Баня не призводить до безпліддя. Алкоголь в бані справді дуже шкідливий для серця. А якщо любите стрибнути у крижану воду після гарячої парної, може вхопити інсульт. Будьте здорові і гарного дня! Після короткої паузи розкажемо вам, наприклад, про відомого баскетболіста, репера та актора Шакіла О'Ніла. Чим він лише не займався до своєї успішної кар'єри. Шлях до неї був дуже непростим. Усі подробиці, коли ми повернемося. Дочекайтеся. Це ранок у великому місті. Доброго усім ранку. І ось наша перша зіркова історія про Дженніфер Лопес. Здавалося б, і красуня, і розумниця, дітей обожнює, гроші заробляє, а ось чоловіками їй ніяк не щастить. То зраджують, то займаються ще якимись дурницями. Так от саме про цей багатокутник її особистого життя підемо в нашому сюжеті. Зурочив Джейло. Бідолашна ніяк не зустріне того єдиного. Все життя її оточують або зрадники, або альфонси, або шантажисти. І хто саме ті чоловіки, що втратили такий діамант? Дивіться в нашому топ-5 і дивуйтеся. Марк Ентоні. Розлучення Джейло з цим чоловіком стало несподіванкою для всього світу. 7 років прихильники спостерігали за тим, як Дженніфер і Марк кохають одне одного і виховують дітей. Однак, як потім виявилося, не все було радужно в родині зірок. Ентоні не міг змиритися з успіхами дружини, яка і заробляла більше, і фан-клуб в якої був серйознішим. Крім того, чоловік діймав дружину ревнощами, в той час як сам крутив роман з іншою. Негідник. Каспер Смарт. Співачка настільки була осліплена почуттями до молодого і гарячого танцюриста, що навіть не розгледіла в ньому звичайнісінького Альфонса. Більше того, Каспер зраджував своїй впливовій коханці. А знаєте з ким? З трансвеститом. Однак навіть це не змусило Джейло остаточно розірвати стосунки. Зірка трохи поображалася на свого непутящого коханого, а потім пробачила і знову на свою шию посадила. Але
Але ненадовго. Якось Смарт приревнував Дженніфер, влаштував справжній скандал. І це, як кажуть, стало останньою краплею. Шон Комбс. Цей чоловік допомагав Лопес досягати успіхів в кар'єрі, обсипав подарунками і навіть після розриву стосунків нею захоплюється. Єдиний недолік, який завадив Шону бути поруч зі співачкою – це любов до небезпечних пригод. Якось репер взяв участь у перестрілці на очах коханої, потім разом з нею тікав від поліції, а потім сама Дженніфер через все це втекла від нього. Охані, но... міг подумати, що першим чоловіком всесвітньо відомої співачки був офіціант. Охані зробив пропозицію Лопес, коли вона вже досягла певного успіху в акторстві. Жінка погодилася і саме цим підписала собі вирок. Подружньою парою Охані і Дженніфер були менше року, а не дає спокою колишній і досі. Час від часу він погрожує зірці тим, що оприлюднить їхнє гаряче хоум-відео, якщо вона не дасть грошей. Бен Аффлек. Весілля Бена і Дженніфер було одним з найочікуваніших. Однак в останню мить пара передумувала узаконювати стосунки. Хтось говорив, що занадто різними виявилися актор і співачка. Самі знаменитості стверджують, що скасували весілля через ЗМІ, які тільки тим і займалися, що втручалися в особисте життя. А особливо злі язики говорять, що це Аффлек просто передумав дружини Джейло брати і втік. Щастя за гроші не купиш, навіть за гроші Дженніфер Лопес. Хоча кажуть, що після 40 життя тільки починається, навіть якщо тобі вже під 50. Друзі, тут цікава, дуже, на мій погляд, цікава новина. Актор Джерард Батлер вирішив розповісти усьому світові, хто краще цілується – Дженніфер Еністон чи Анджеліна Джолі. Хто, тому що він один з тих чоловіків, хто знає, він та Бред Піт. Так от, Джерард Батлер каже, що краще все ж таки цілується Дженніфер Піт, Еністон. Да. Ну, до речі, ну, з огляду на певні чутки, можливо, він знає і це. Але бачите, це її шлюб не врятувало з Бредом Пітом. Ну там головне Еністон. Не цілуватися, кажуть. Ну, то таке. Ну, потім розповім, тобі 18 стане. Інша новина цього ранку про Девіда Бекхема. Девід Бекхем вирішив, що він... сприйме свій вік гідно. Він вирішив, що не буде користуватися допомогою косметологів, не буде собі робити так звані уколи краси. Сказав, ні, що обличчя, що тіло, хай старішає, як це запрограмовано природою. Думаю, велика кількість чоловіків, які пам'ятають, що колись він грав у футбол, а не був фотомоделлю, вони дуже за нього раді. Друзі, насправді зірковий інстаграм, вони іноді бувають дуже цікавими. Актор Уілл Сміт вирішив взяти в сім'ю живого крокодила. Та не настільки вона і страшна, його дружина. Що ви так? Віка знає ангелів, зводить з розуму своїх прихильників та підписників гарячими знімками з Кенії, а супермодель Ешлі Грем. Ну, в общем, самі подивитись, тому що оновлення зіркових інстаграмів відслідковувала Тетяна Бродська. Зірки теж люди і люблять хизуватись в інстаграмі своїм життям. А я завжди готова поділитися найгарячішими новинами з їх власних сторінок. Ви маєте це побачити. Поїхали! Уілл Сміт. Напередодні відомий голівудський актор виклав у свій інстаграм дуже миле відео з крокодилом та підписав: «Вітайте нового члена нашої родини! Ой, та він ж з'їсти може запросто і навіть не вдавиться! Тому б я на вашому місці, пане Уілл, подумала двічі перед тим, як таке диво природи додому принести. Ви нам все ж таки ще живим потрібний!» Настя Каменських. Відома українська співачка відпочиває зараз з друзями в Майамі і викладає на своїй сторінці ось такі звабливі знімки у купальнику. Та прихильники цього разу чомусь не дуже задоволені і вирішили, що артистка після свят трохи набрала. І начебто Потап погано щось дивиться за нею. Але от на цьому відео в інстаграмі Насті, де вона читає реп зі своєю подругою, я бачу, що з формами там якраз все в порядку. Так що не придумуйте, дорогі підписники НК. Віка з Неангелів. А
оця солістка популярного дуету просто підриває весь інстаграм спокусливими знімками зі свого відпочинку у Кенії. І що не день, то вони все гарячіші і гарячіші. Чекайте мене оновленою, прокоментувала свої фото Віка. Та добре, будемо чекати, але ти нам і такою подобаєшся, красуни. І дивлячись на твою ідеальну фігуру, розумію, що ті мої еклери вчора на ніч явно були зайвими. Анастасія Кумейко. Днями колишня учасниця гурту Нікіта, а нині вже діджей Нана, показала у своєму інстаграм оригінальний спосіб відкривання холодильника ногою та підписала це відео ось так. Я не я, коли голодна, або чудова вправа для передньої поверхні стегна. Дуже зручно, як на мене, а головне, які результати. Але якщо чесно, я вже скучила за цими її танцями біля холодильника. Та й сама Настя, он яка ще слива. Ешлі Грем. Нещодавно відома американська пишнотіла супермодель показала у своєму інстаграм, що талановита людина талановита у всьому. І виявляється, Ешлі багата не лише своїми розкішними об'ємами. Вона ще й дуже любить співати. Самі дивіться. От тільки не це. Я ще від її гарячих танців Марокко не відійшла. А Ешлі вже й за мікрофон взялася. А не можна просто працювати собі і далі моделлю і не видумувати? Ех... На цьому все, а завтра буде більше. Ставте лайки. І знову про Кім Кардашіан. Ніколи ці новини не закінчаються. Нарешті вона знайшла спосіб заробити, але відмовилася від нього. Їй запропонували 5 мільйонів доларів за фото новонародженої донечки. А вона відмовилася. Ну, мабуть, вирішила, що навіщо мені той дріб'язок, я там на соски витратила 500 000 за один день. Так, там якісь золоті пустушки, інкрустовані діамантами, ну там взагалі. Ну, хоча з іншого боку, може це і добре, що вона хоч на своїх дітях не заводить бізнес. Хоча то таке. Це поки що. А потім буде здавати в оренду, можливо. Про кого ще в тебе є історія? Американська акторка, про яку вперше почув сьогодні вранці, але мені сподобалося фото, Ембер Роуз вирішила, що їй треба трошки зменшити груди. Уявіть собі, усе це цілком натуральне, вона так стверджує, тому є певна проблема, і от вона вирішила, що треба зробити цю проблему трохи меншою. Ембер, можливо, це єдине, що мені в тобі сподобалося, не чіпай шедевр, не чіпай, залиш, все ж добре. Можна я не буду коментувати, це ж ніяк. А так, заздрощі треба... Як важко жінкам, які мають великі груди. Я готовий їм допомагати, їм важко... підтримати, ну так би мовити. То таке. Відомий кінорежисер, треба змінити тему, як скоріше. Кінорежисер Джеймс Ган готовий заплатити 100 тисяч доларів, якщо йому нададуть підтвердження, скільки важить президент Америки. Виявляється, днями особистий лікар Дональда Трампа публічно розповів про його схуднення. І от Джеймс сприйняв це як жарт і тепер просить Трампа стати на справжній ваги. Тож, якщо вам треба заробити, і ви знаєте, як змусити Трампа стати на ваги... Я знаю деяких жінок, які б навіть за 100 тисяч доларів не стали б на ваги. Це добре, що ти зараз дивишся на мене. Завдяки цьому ти виживеш. Не про жінок, а про чоловіків. Шакіл О'Ніл – баскетболіст, репер та актор. Але мало хто знає, що до своєї баскетбольної кар'єри він був злочинцем, який наводив страх на усіх, хто траплявся йому на шляху. Більше про його життя в нашому наступному сюжеті. Скільки ви можете пригадати баскетболістів, якщо не цікавитеся спортом? Двох? Трьох? Навіть якщо трохи більше, серед них обов'язково буде ікона НБА – успішний артист та співак Шакіл О'Ніл. Зріст у 216 сантиметрів, вага понад 140 кілограмів і 55-й розмір ноги. О'Ніл, немов Халк, майже 20 років кришив своїх суперників. Одначе перед тим, як стати зіркою НБА та Голлівуду, О'Нілу довелося пройти через горнило злиднів та криміналу. У перекладі із арабської Шакіл О'Ніл означає «маленький воїн», що якнайкраще розкриває характер прославленого спортсмена. Дитинство Шакіла не було солодким. Рідний батько залишив сім'ю, коли хлопцю не виповнилося й року. Матері-одинатці було не до снаги возитися з малим Шаком, тож вихованням зайнялася вулиця.
Через катастрофічний брак грошей родина Оніла харчувалася в безкоштовних їдальнях для малозабезпечених. Проте навіть така вишукана їжа не завадила хлопцю стати справжнім бугаєм. Через височенний зріст однолітки кепкували з хлопця, називали його горилою. Звісно, Онілу це не подобалося, через що він частенько лупцював своїх недругів. Із дрібного хулігана Шак поступово перетворювався на звичайнісінького злочинця. Він постійно носив із собою ножа і за необхідності пускав його у діло. Матір вже прощалася із Онілом, подумки відправивши його до в'язниці. Можливо б, так і сталося, якби не один випадок. Якось у школі Шак познущався з викладача, жбурляючи в нього серветки, змочені водою. Однокласник здав бешкетника, і Оніл вирішив провчити стукача. Після уроків він спіймав його і почав щосили гамселити. Шакіл настільки сильно відлупцював хлопця, що в того розпочався епілептичний припадок. Врятував юнака від вірної смерті звичайний перехожий. Цей інцидент настільки налякав Оніла, що більше пускати свої кремезні кулаки в дію йому не хотілося. Згодом Шак таки навчився бути зразковою дитиною і перед професійною кар'єрою баскетболіста навіть збирався стати спецназівцем. З успіхом здавши всі іспити та пройшовши силову підготовку, Оніл уже подумки приміряв форму солдата елітного підрозділу. Єдиною перепоною залишалася вправа з канатом, по якому Шакілу потрібно було залізти на 30-метрову висоту. 10 спроб виявилося невдалими, але впертий Шак не полишав надій підкорити цей бар'єр. Дійшло навіть до того, що хлопець повісив бісів канат до даху свого будинку і кілька разів на день намагався видертися нагору. Та одна зі спроб мало не стала для нього фатальною. Оніл не втримався і впав з 20-метрової висоти. Здавалося, що після такого падіння Шакіл у найкращому випадку залишиться інвалідом. Проте вже за кілька тижнів він встав на ноги. Певна річ, про спецназ довелося забути, але не про баскетбол. Скромності Шакілу не бракувало ніколи. Він міг спокійно провести тренування гуляка, а його улюблену розвагою було ламати кільця та падати на вболівальників під час гри. А він, нагадаємо, важить майже 150 кілограмів. Себе двометровий гігант вважав найвеличнішим та найсексуальнішим баскетболістом НБА. І, здається, для цього йому завойовувати чемпіонські титули було зовсім не обов'язково. Пік кар'єри видатного баскетболіста прийшовся на початок нульових. Виступаючи за Лос-Анджелес Лейкерс, Шакіл О'Ніл наводив жах на суперників. Як наслідок, 3 поспіль чемпіонські титули НБА та звання найціннішого гравця ліги. А щоб не залишитися біля розбитого корита по закінченню кар'єри, Оніл успішно знімався в кіно і читав реп. Між іншим, його дебютна платівка стала платиновою в США. Та найбільшою заслугою Оніл вважає не чемпіонські досягнення НБА чи мільйонні статки, а благочинність. Пам'ятаючи про своє важке дитинство, Шак жертвує десятки тисяч доларів на допомогу тим, кому вона дійсно потрібна. А ще маленький воїн працює телеведучим, знімається в кіно і випускає кросівки ціною в 39 баксів для незаможних родин. Друзі, і наостанок, за даними синоптиків UA, зараз у Києві мінус 2, в день буде десь 0, ну але ж буде сніг, тож готуйтеся, ну і користуйтеся громадським транспортом. Так. Гарного дня, гарних вихідних, побачимося вівторок о 6:30.